Петро Порошенко розпочав дводенний візит до Грузії. Він вже зустрівся з президентом країни Георгієм Маргвелашвілі, з прем'єр-міністром, спікером парламенту і грузинськими депутатами. У Тбілісі глава держави відкриють бізнес-форум. А завтра Порошенко відвідає столицю Автономної Республіки Аджарія і поспілкується з українською громадою Грузії. Сьогодні ж сторони підписали декларацію про встановлення стратегічного партнерства. Як зазначив Порошенко, це найвища форма довіри між керівництвом держави і найвища форма довіри між народами. Стратегічне партнерство також обумовлено спільними викликами і спільними загрозами. І перемогти ці загрози ми можемо лише, коли ми є сильні і об'єднані. Я дуже дякую за це наше партнерство, систему інститутів і механізмів постійної координації наших дій. В тому числі і в секторі оборони безпеки.